30 листопада близько обіду на відрізку дороги Мукачево-Рогатин у селі Лалово трапилася кривава автотроща, яка одразу ж сколихнула чи не всю Україну. За одну мить у автівці, яка вилетіла на зустрічну смугу, обірвалося життя 4 людей, серед яких 13-річний хлопчик. За менше ніж півгодини в лікарні помер і 5-й учасник ДТП, якому було також всього 13. Водій іншого автомобіля в результаті автопригоди не постраждав. Зі слів очевидців, водій ВАЗу намагався обігнати великогабаритну автівку, однак не обравши безпечну для маневру дистанцію, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся лоб у лоб з іншою вантажівкою. Масштаби автотрощі підтверджують уламки автівки, які розкидані на відстані понад 50 метрів. Місце трагедії досі залите кров'ю. Поряд розкидані особисті речі загиблих. На асфальті, звідки рухалася вантажівка, неозброєним оком видно гальмівний шлях. А от зі сторони легковика він чомусь відсутній. Можна припустити, що загиблий водій намагався проскочити, та, на жаль, не встиг. Вчора близько 13 години 5 хвилин до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими у селі Лалово Мукачівського району. На місце події одразу виїхали поліцейські слідчо-оперативної групи, експерти, медики, рятівники. Попередньо з'ясовано, що аварія трапилась між двома транспортними засобами – це ВАЗ-2115 та вантажівка «Сканія». Попередньо з'ясовано, що водій легковика виїхав на зустрічну смугу руху, де відбулось власне зіткнення між автомобілями. Внаслідок аварії на місці загинуло 4 осіб. Це водій віком 65 років, чоловік та жінка 45-44 роки та неповнолітній хлопець 13-річний. Ще одну дитину, хлопчика 13-річного, було доставлено до обласної дитячої лікарні, однак травми виявились несумісні з життям, дитина померла. Як стало відомо, у автівці перебували жителі міста Мукачева. Майже всі вони – члени однієї родини. Двоє 13-річних хлопців були двійнятами і навчалися у 8 класі Мукачевської загальноосвітньої школи номер 1. Працівники навчального закладу кажуть, і досі не можуть оговтатися від новини. Щось коментувати зараз дуже важко. Це велика втрата, це великий шок. Ми у такому стані, що не можемо прийти до тями. Класний керівник розповідає, загиблі хлопці завжди були зразковими та активними учнями. Уроків майже ніколи не пропускали. Жінка додає, про те, що вони будуть відсутні у школі 30 листопада у зв'язку з виїздом за межі міста, вона знала. Каже, ще у п'ятницю про це повідомила мама школярів. Вони себе в класі проявляли як такі зразкові. Ніколи не мали проблем ні з поведінкою, ні з навчанням. Завжди були відповідальними, дружелюбними. Слухняними. Попередила, мама попередила, що їх не буде, тому що вони їдуть кудись, так? А нічого такого більше не було. З власних джерел нам стало відомо. Мама хлопців, яка також загинула в автотрощі, була медиком і працювала в одній із лікарень Мукачева. За кермом перебував її 65-річний батько. Наразі за фактом ДТП призначено ряд експертиз. Слідчі встановлюють всі обставини трагедії. Також правоохоронці звертаються до всіх громадян, які стали очевидцями події, звернутися до поліції та допомогти у розслідуванні справи.